Всім привіт! В ефірі телеканалу Music Box, програма Music Box News. Мене звуть Саня Димов. Сьогодні четвер, і у сьогоднішньому випуску ми поговоримо про конкурс The Best Track in Ukraine 2014, новорічне різдвяне шоу, яке відбудеться вже 13 грудня у Києві, та буде цікаво. Поїхали! 12 грудня TTS Records і Nightlife.net проведуть у столичному клубі DJ Bar вечірку, на якій будуть оголошені та нагороджені переможці конкурсу The Best Track in Ukraine 2014. Цього року конкурс відсвяткує своє п'ятиріччя. Як саме, дивіться у нашому першому сюжеті. 12 грудня світ дізнається переможців конкурсу The Best Track in Ukraine 2014 в усіх категоріях та спеціальних номінаціях. Кращі треки будуть гідно оцінені, а їх автори отримують цінні призи. Цього року спеціальним гостем The Best Track in Ukraine Awards 2014 стане глава лейблу Fierce Angel, творець всесвітньо відомого бренду Headcandy, діджей, хедлайнер на івентах по всьому світі Марк Дойл з Великобританії. Він відіграє свій спеціальний сет на сцені DJ Bar. Ну а тепер про лайнап вечірки конкурсу The Best Track in Ukraine 2014. Sergio Mega, DJ Yoshi, Aquabeat, Alex Omega, ведучий ночі Ігор Малишев. Головний приз конкурсу – крутий DJ-контролер та студійні монітори. Приз слухацьких симпатій отримає автор треку, який набрав максимальну кількість голосів за підсумками голосування користувачів порталу nightlife.net. У спеціальній номінації Kiss FM Choice переможець отримає гарячу ротацію на Kiss FM. Цього року компіляція The Best Track in Ukraine 2014 буде видаватися на фізичному носії USB Data Disc, а також у діджитал форматі на лейблі TTS Records і будуть доступні слухачам усього світу. Музичний телепартнер конкурсу – головний танцювальний телеканал України Music Box. Новий рік – улюблене свято для дітей та дорослих в усьому світі. А чудеса у цей день трапляються набагато частіше, і в них починають вірити навіть дорослі. Вашій увазі представляємо новорічне різдвяне шоу «Концерт на порозі Нового року», де зірки української естради разом з юними артистами виконують свої хіти та новорічні колядки. Подробиці дивіться далі у сюжеті. 13 грудня у Національному палаці «Україна» відбудеться грандіозне новорічно-різдвяне шоу, в рамках якого відбудуться виступи маленьких переможців та учасників дитячого Євробачення, дитячої нової хвилі, «Голос», «Діти», «Санремо Джуніор», «Слов'янський базар», «Музична академія Євробачення», які разом з українськими зірками виконають свої хіти та новорічні колядки. Серед запрошених співаків – Злата Огнєвіч, Наталія Могілевська, гурт «The Hard Kiss», гурт НМК, гурт «Скай», гурт «ВВ», «Альоша», Діма Куляденко, Віталій Козловський, Світлана Тарабарова, Надія Мейхер, гурт «Ріал О», Еріка, гурт «Ділайс», гурт «Емоушен», брати Бересенко, Маша Собко, гурт «ММ Денс», Аліна Палій, Андрій Бойко, Софія Роль та інші. В рамках заходу відбудеться нагородження талановитих дітей України «Майбутнє нації», які вже впевнено підкорюють не лише українську, а й європейську сцену. Софія Тарасова – переможниця дитячої нової хвилі 2013 і срібна призерка дитячого Євробачення 2013. Андрій Бойко – переможець дитячої нової хвилі 2014 та срібний призер «Слов'янський базар 2014. Анна Багінська – переможниця конкурсу «Слов'янський базар 2014. Тріо «Самфонік» – володарі почесного 6-го місця «Джуніор Євровіжн». Анастасія Петрик – переможниця «Джуніор Євровіжн». Анна Нікунова – володар спеціального призу на конкурсі «Санремо Джуніор». Ведучі заходу – Тимур Мірошниченко, Злата Огнєвіч, Ніколь Кулік, Ольга Нікунова. Все, що відбуватиметься за кулісами новорічно-різдвяного шоу, вже скоро дивіться на нашому каналі. І наостанок я розповім вам про цікаву колаборацію в українському шоу-бізнесі. Таня Берг та Олег Кензов зіграли любов у новому кліпі співачки. На зйомках кліпу Таня з'явилася в новому образі. Якщо раніше співачка була яскрава, рудоволоса, навіть вогняна, то тепер стала темно-русявою. Давайте подивимося, як знімали кліп.
Нещодавно у Києві відбулися зйомки кліпу співачки Тані Берг на пісню «Спасіба за любов». Знімальний процес тривав понад 20 годин. Не дивлячись на те, що в павільйоні було холодно, але завдяки партнеру по кліпу, суперфіналісту шоу «Х-фактор» Олегу Кінзову, мерзнути співачці не прийшлося. Під час зйомки Таня Берг зловила себе на думці, що у неї вже з'явилася гарна традиція знімати кліпи перед Новим роком. «Спасіба за любов» – вже третя відеоробота, яку співачка знімає в преддень Нового року. У Новий рік з новим кліпом, говорить Таня Берг. Ініціатором зйомок став продюсер Вадим Лисиця, продюсер Альоша, Таня Берг, Олег Кінзов. «Спасіба за любов» стала першою спільною роботою співачки та продюсера. Цим кліпом співачка і її команда хочуть донести усім глядачам, що завжди потрібно дякувати за любов, яка є або була. Що саме це почуття надихає нас. На цьому в мене все. Ви дивились програму Music Box News. Вже завтра на вас чекає гарячий сюжет, який сподобається не тільки артистам, а й їх піар-менеджерам. Завтра буде п'ятниця і наша остання зустріч на цьому тижні. І наостанок я хочу подякувати нашому постійному партнеру – авторській школі стилю та макіяжу Тетяни Бойко «Бойко Beauty School». Тут був я, Саня Димов. Побачимось!